Всім привіт, до вашої уваги лот сорочки нічні жіночі бренду Есмара. Оцінка. Є невеличке забруднення. В лоті 11 одиниць. Вартість лоту 1310 гривень. Матеріал бавовна. Розмір від S до M. З розміром S буде 1 одиниця. Та з розміром М буде 10 одиниць. Собівартість 1 одиниці 119 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую!